Що, погнали? Давай. Петя, моя лекція, танцюю вдома і на дискотеці я. Ой, це відео, я. Майбут спекет, лекція. Зранку вечір, тюльпани речення, свічки течія, море Греція, вона спеція, моя лекція, танцюю вдома і на дискотеці я. Її опора, вона моя муза, ми відкинемо сором, втнемо щось безглузде з друзями у горах. Наша музика на верблюді і в ланкрузері, наша музика. Давай, дабл, дабл. Давай. Але включи мені цей порядок. Наша музика на верблюді і в ланкрузері, наша музика!